Зменшення тарифів на комунальні послуги, здешевлення ліків, жорстка боротьба з корупцією, зростання середньої зарплатні до 700 євро і збільшення пенсій – головні задачі, які окреслив для себе та своєї команди кандидат на пост президента Анатолій Гриценко у своїй передвиборчій програмі. Про це він розповів під час поїздки у Житомир, спілкуючись із журналістами на прес-конференції. Передусім треба знищити корупційні схеми, зокрема у медичній та освітній сферах, упевнений Гриценко. Адже держава має дбати про здоров'я нації. Я сам бачив, я батько, коли до дитини приходить молода лікарка, і вона читає довідник, і вона каже так, оці ліки виписує її антибіотик. А дружина каже, стоп, це ж для дорослих. А ця катастрофа починається з того, що навіть у найпотужнішому університеті імені Богомольця перший же залік по анатомії вже $300. За ноги підвішував би таких. Також Анатолій Гриценко зауважив, що року наш бюджет втрачає від 230 до 400 мільярдів гривень через корупційні схеми. Тож для чиновників планує ввести перевірки на поліграфі і жорсткі покарання. А кошти, які повернуться у бюджет, підуть на збільшення зарплати пенсій. Також однією з перших буде реформа армії. У планах скасування примусового призову, натомість потужний резерв контрактників. Я люблю Житомирську область, принаймні як військовий, я знаю, що це один із форпостів. І десант таки, механізована бригада. Я записав в програмі, що примусовий призов буде скасований, і ми його скасуємо. Резервісти підписують контракт добровільно, проходять підготовку протягом року. І вони готові, приписані до кожної частини, до своєї посади, до одиниці техніки, і в разі небезпеки одразу включаються. Щодо повернення окупованих територій, то здійснити це можна протягом одного президентського терміну, впевнений Гриценко, але виключно на українських умовах. Ніяких автономних республік не буде. Буде повернення під прапор України, під юрисдикцію України на гідних для нас умовах. Перебуваючи на Житомирщині, Анатолій Гриценко згадав і про нелегальний видобуток бурштину. Каже, за його президентства ця галузь буде працювати легально і наповнювати місцевий бюджет. Проблема системна. Рішення так само буде системним. Людина, яка працює, повинна отримати там гідну зарплату і бути захищена законом, а не ховатися. І це робочі місця. Громада отримує відсоток місцевий бюджет і вичистить ту всю екологію, ті всі рани загоїть, які там є. Також, перебуваючи в Житомирі, відвідав місцеве підприємство «Рудь» і провів зустріч з житомирянами, де відповів на їхні питання. Зауважимо, Анатолій Гриценко одразу визначив, що йде лише на один президентський термін. Саме стільки треба, аби виконати всі пункти його програми.